Ви знаєте, що я завжди слідкую за кожною зміною у податковому законодавстві. В тому числі за реформами типу 10-10-10, зменшення податків, збільшення податків, повернення РРО, скасування РРО, блокування податкових накладних і так далі в тому руслі. У цьому відео хочу з вами поділитися своїми думками про те, як би мала виглядати справжня податкова реформа, і чекаю обов'язково ваших реакцій на свої думки в коментарі під відео. Давайте разом піднімемо цю дискусію, тому обов'язково діліться роликом з друзями у соцмережах. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Якщо хочеш отримувати безкоштовні консультації, слідкуй за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш на відео. Законодавство – це така річ, яка має враховувати не лише як правильно чи як неправильно, але й також особливості того чи іншого суспільства та працювати таким чином, щоб бути органічним для того суспільства, для якого створені ці закони. Однозначно має сповідуватися принцип «закон для людини», а не «людина для закону». І в контексті цього треба, звичайно, враховувати особливості українського суспільства при побудові податкового законодавства. На сьогоднішній момент одною з ключових мотивацій платити податок – на жаль, є штрафна санкція. Тобто не заплатиш податок, получиш штраф. Це пропонується як основна філософія, яка має змусити платити податок протягом багатьох років. Я вважаю, цей принцип є дуже неорганічним для українського суспільства. Я не сумніваюся, що знайдеться держава чи спільнота, яка б слідувала цьому принципу, але в Україні завжди знайдуться умільці, які тим чи іншим способом будуть намагатися обійти цей принцип. Так було історично і завжди. Моя ключова позиція полягає в тому, що треба змінити підхід з «якщо не зробив, буде штраф» на принцип «якщо зробив, буде бонус». Саме на основі цього принципу, я вважаю, можна і треба реформувати податкове законодавство. І далі у відео покажу на конкретних прикладах, що я маю на увазі. На жаль, щодня в новинах ми можемо зустріти від податківців різні повідомлення про штрафи, причому можна побачити, що це позиціонується як мотивація платити податки. Ось коротка підбірка декількох повідомлень податківців. За неоформлену працю – штраф. Податківці виграли суд, де змусили підприємця заплатити декілька мільйонів штрафу. Податківці розробили бот, в який можна повідомляти про порушення податкового законодавства – і так далі, всі решта новини будуть в цьому тоні та в цьому руслі. Тобто, як бачимо, принцип «якщо не сплатив податок, буде штраф» практикується щоденно. І, звичайно, це я вже не говорю про в лапках вічливих інспекторів, які з покерфейсом вас зустрічають в податковій, коли ви хочете прийти і уточнити, як зробити краще, щоб заплатити податок в державу і створити бізнес та робочі місця, а в кращому випадку вони вас просто-напросто відфутболять. І це в кращому випадку. Почнемо з базового – це ліміти ФОПів. ФОПи постійно ними обурюються. Спершу вони були фіксованими сумами, потім їх прив'язали до мінімальної заробітної плати, чим покращили ситуацію, що дало щорічний ріст ліміту обороту ФОПа, але не вирішило проблему в цілому. З іншого боку, у нас є проблема того, що є велика кількість сірого ринку праці. Тільки мені одному здається, що це взаємопов'язані речі, причому дуже взаємопов'язані. Давайте зробимо за кожного найманого працівника додатковий, наприклад, мільйон обороту підприємцю. Дозволено зараз мати, наприклад, на другій групі ФОП 10 працівників, ну от якраз це і створить підприємцю можливість мати додатковий ріст у вигляді 10 мільйонів за кожного найманого працівника. А ще краще прив'язати додатковий ліміт обороту не до твердої грошової суми у вигляді мільйону, а теж до кількості мінімальних заробітних плат, а ще краще до курсу євро. Ми ж і так йдемо в Європу, і це наша ключова мета, то чому цього соромитись? Таким чином, насправді, виграють усі. Держава отримає нові робочі місця, а отже сплачений податок на працю. Бізнес отримує чіткий сигнал та мотивацію наймати людей. Чим більше, тим краще, бо можна ж буде мати великий ріст ліміту обороту. Насправді, зараз це теж частково є в реальності, але входять такі собі криві зеркала. Коли працівника не наймають на роботу, а роблять ФОПом, щоб все одно цей ліміт збільшити. Така собі саморегуляція бізнесу створюється. Але потім податкова хоче прийти і пробувати оштрафувати за те, що не дали можливість бізнесу рости офіційно і по прозорих механізмах, а приходять і штрафують. Наступне важливе питання для держави – це ПДВ. Зараз держава активно блокує податкові накладні, і, чесно кажучи, в певній мірі я підтримую такі блокування, бо дійсно є багато відвертих шахрайських схем, якими зловживають. Але при цьому треба захистити чесний бізнес. Зараз зробили першу сходинку для цього, якою дають можливість реєструвати податкові накладні на суму 5 тисяч гривень без блокування, бо це низькоризикова сума, яка не приносить втрат до бюджету.
Супер! Давайте рухатися і реформуватися в цьому ж руслі. Має підприємство, наприклад, одного працівника, окей, плюс 5 тисяч гривень додатково до суми податкової накладної, яка не може блокуватися. Має ще працівника, давайте ще 4 тисячі гривень додамо. І так пропорційно можна подавати сигнал бізнесу про те, що працівників бажано було б найняти. Повірте, після цих реформ для ФОПів, для платників ПДВ, ні в кого не буде думки не наймати працівників, бо це банально вигідно. І суть з цих новин на сайті податкової про те, що не найняв працівника, отримав штраф, абсолютно буде нульовий, хоча й зараз нульовий, але так ще більше. Можливим контраргументом для цієї концепції може стати те, що бізнес почне зловживати, наймати багато працівників і проводити фіктивне ПДВ. Ну але камон, давайте будемо реалістами, а зараз що, не проводить фіктивне ПДВ? І навіть без цієї реформи проводить. Обдурюють і продовжують обдурювати, податкові накладні блокуються, та ще й не мають найманих працівників. Тому це навряд чи можна розглядати як серйозний аргумент стосовно того, що почнуть обдурювати, наймаючи велику кількість людей. Наступне, що нам каже держава, піднімайте зарплату. Давайте людям заробити, адже багатий працівник – це потім багатий клієнт. І я з цим згідний на 100%. Давайте дамо бізнесу мотивацію піднімати заробітну плату. Єдина мотивація – це зробити зараз – це уникнення штрафів. Інакше податково прийде, буде шукати, щоб за щось ущипнути. А це явно вбиває бізнес. Давайте скажемо бізнесу чесно. Якщо у вас, наприклад, є 3 працівники чи 5 працівників, які протягом 2 кварталів поспіль мають середню заробітну плату, яка вища, ніж середня заробітна плата в державі, цей підприємець отримує бронювання від мобілізації. За економічні значні внески до держави. Чи заслуговує на це підприємець? Ну, 200% без сумніву він на це заслуговує. Чи буде він думати після цього, як обманути державу і не оформити 3 чи 5 людей на роботу? Ну, він ж не з'їхав з розуму. Він хоче бути корисним і своєму бізнесу, і своїй державі, і своїм працівникам за те, що дав такі хороші робочі місця. Більше того, я впевнений, що це зменшить потребу мати велику кількість контролерів, які ходять і перевіряють неоформлену працю. Для чого це взагалі буде контролювати, якщо бізнес сам побіжить оформляти людей на роботу, враховуючи цю концепцію реформ? А за рахунок того, що працівники будуть мати не просто мінімальну заробітну плату, а вище середньої, це допоможе зібрати значну кількість податків, які однозначно треба використати на армію та суспільну користь. Зараз, з 1 жовтня, знову повертається обов'язкова фіскалізація для бізнесу. Ключова мотивація цієї фіскалізації – це, якщо ви вже здогадалися, штраф. Тобто не поставиш касовий апарат – буде штраф. На щастя, штраф зменшили аж до 25 чи 50% від кожної продажі. На мою думку, можна робити штраф хоч 1500% від кожної продажі. Це не вирішить проблему, і тут треба застосовувати мотиваційний підхід, щоб бізнес сам хотів фіскалізуватися. Звичайно, мотиваційний підхід тут можна дискутувати, але фундаментально ми розуміємо, що держава хоче фіскалізувати роздрібні продажі, щоб, по-перше, забезпечити клієнту фіскальний чек для захисту прав споживача, а по-друге, що дуже радикально і важливо, це слідкувати, де саме крадуть на митниці, бо по чеках можна бачити товари, які продаються в роздріб, і дивитися, скільки їх розмитнюється, і таким чином відслідковувати, що не розмитнюється. Ну тоді давайте бізнесу скажемо чесно, коли ви ставите РРО, ви допомагаєте нам боротися з корупцією на митниці. А за це ми заробимо більше податків, оскільки сплатиться більше митних платежів, а отже вам, бізнесу, дамо знижку на податки. Наприклад, поставив РРО, на 10% можеш заплатити менше податку на дохід чи податку на зарплату. Таким чином, чи буде думати підприємець про те, як уникнути штрафів і не поставити РРО? Я думаю, адекватний бізнес буде думати навпаки, як поставити РРО, щоб заплатити офіційно податок зі знижкою та бути корисним в своїй державі у боротьбі з контрабандою. Ще одна проблема, яку озвучує держава, це те, що всі працюють в чорну. Тобто бізнес розраховується кешом і не платить податки. І виникають ідеї заборонити кеш, зробити великі штрафи за роботу з кешом і тому подібні речі. Проте це однозначно контрпродуктивно. Після цього у винахідливого бізнесу, у винахідливого українця з'являється ще додаткових 15 ідей, як обійти ці штрафи. Що було б продуктивно, це те, що бізнесу треба показати мотивацію, що він може отримати, наприклад, хороший офіційний оборот, і за це він отримує 5-7-9 кредит. Давайте зробимо цю програму для всіх підприємців, які мають за попередній рік оборот 5 мільйонів чи 7 мільйонів і можуть отримати, наприклад, кредит за великий оборот під 5%. Як думаєте, після можливості отримати кредит умовно 1 мільйон гривень під хороший відсоток, чи буде у когось ідея заменшувати свої обороти? Я дуже сумніваюся. Чи віддасть ця людина борг банку? Однозначно, вона змогла попередній рік створити 5 чи 7 мільйонів обороту, а отже кмітлива достатньо для того, щоб масштабувати свій бізнес. Більше того, вона ці гроші, які отримала під 5%, інвестує,
заробить 20%, поділиться з державою податками ще, віддасть кредит і створить нові робочі місця. Це є лише базові принципи і базові напрацювання по декількох ключових болях держави, в яких треба міняти принцип з штрафу на мотивацію для платника податків. Я впевнений, що кожну проблему, яка виникає, можна вирішувати саме цим принципом. Тобто, як бачите, моя концепція полягає в тому, що, можливо, і не варто проводити ніяких радикальних змін у ставках податку чи податковій системі в цілому, а дати людям певну стабільність і доповнити її мотивацією виконувати законодавство. Адже ставка податку – це лише просто цифра, від яких нічого особливо не міняється. Важливо змінити процес роботи з цими цифрами, додати мотивацію та бонус для добросовісних і чесних платників податків і перейти від принципу збільшення штрафів за порушення до принципу мотивації за виконання норм закону. Тим не менше, не переключайся, рекомендую одразу переходити на моє наступне відео, у якому я розповідав, для чого насправді вводиться зараз масова фіскалізація. Впевнений, це відео для вас буде корисним. Побачимось в наступному ролику.